Добрий день усім. Мабуть, вперше в Україні сьогодні під стінами уряду зібрались медичні працівники для того, щоб черговий раз наголосити на тому, що державний бюджет України, на жаль, у 2017 році залишив медичних працівників без заробітної плати. Збільшивши мінімальну заробітну плату до 3200, це призвело до того, що саме для медичних працівників було збережено тарифну сітку, яка складає 1600 гривень. Це призвело до того, що майже однакові кошти заробітної плати одержує і фельдшер невідкладних станів, і медична сестра, і лікар, і прибиральниця, і сторож врешті-решт. Така так звана зрівнялівка доводить до того, що сьогодні медичні працівники залишаються сам на сам з своєю проблемою. Багато разів фракція «Об'єднання "Самопоміч», представники Комітету з охорони здоров'я звертались до уряду, до прем'єр-міністра України. І ми наголошуємо на тому, що необхідно негайно внести зміни до державного бюджету, збільшити державний бюджет і надати 3 мільярди гривень медичної субвенції на всі регіони України. Для того, щоб медичні працівники мали можливість одержати те за законом право, яке в них є, а саме надбавки за вислугу років, за стаж роботи, лікарі ж екстреної медичної допомоги, надбавки за особливі умови праці. Все це сьогодні просто фізично відсутнє в коштах місцевих бюджетів. Як результат, ми розуміємо, що, на жаль, медики всієї України звертаються до всіх представників влади. Також люди вимушені звільнятись, іти працювати в комунальні, в приватні медичні заклади. Медичні сестри стаціонару звільняються і йдуть працювати прибиральницями в комерційні установи, лише тому, що там заробітна плата в два рази більше. І така ситуація, на жаль, не змінюється. Вже травень місяць. І уряд до цих пір не вносить проект змін до державного бюджету. І саме сьогодні представники медичної спільноти з усієї України прийшли до стін парламенту, щоб ще раз наголосити на те, що медицина не може залишатись поза межами державної уваги. Якщо зараз в медичних закладах не буде належної кількості лікарів, медичних сестер, хто тоді буде робити ту медичну реформу? А саме головне, хто буде щодня, щогодини рятувати наших громадян? Тому ми звертаємось черговий раз до прем'єр-міністра негайно внести зміни до державного бюджету, надати 3 мільярди гривень та збільшити тарифну сітку медичних працівників. Хочу надати слово представнику Професійного союзу захисту прав медичних працівників Роману Деркачу. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Катастрофічна ситуація склалась в лікарнях і в науково-дослідних інститутах Національної академії медичних наук України. Через дефіцит заробітної плати ми втрачаємо висококваліфікованих спеціалістів, які надають високоспеціалізовану допомогу населенню України. Ми втрачаємо ті кадри, які охороняють здоров'я громадян України. Тому наш Союз провів безпрецедентну акцію по виводу медичних працівників під стіни Кабміна. Ми вимагаємо збільшити бюджет на охорону здоров'я на 3 мільярди гривень, щоб забезпечити дефіцит по заробітній платі. Дякую. Також запрошую до слова безпосередньо представників, які приїхали з різних регіонів України. Запрошую до слова представника екстреної медичної допомоги з Вишгорода. Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Як представник екстреної медичної допомоги, я, можливо, скажу трішки іншу річ. Екстрена медична допомога, вона тому називається екстрена, що люди працюють в екстремальних умовах. Ми не працюємо в стаціонарах, ми працюємо в полі, ми можемо бути в підвалах будь-де. І багато хто з людей, які працюють, їм ця робота подобається, ми любимо адреналін. Але людям також потрібно, для того, щоб мати цей адреналін, їм потрібна енергія, їм потрібно чимось харчуватися, їм потрібно десь проживати. Дуже сумно дивитися, коли людина приходить молода, яка хоче працювати в цій службі, в цій роботі, в неї горять очі, і вона просить, дайте мені працювати.
Але після того, як вона отримує першу, другу заробітну плату, у неї очі горять вже і в іншому. Вона шукає, де мені заробити, куди мені піти. Тому ми небагато просимо. Ми просимо, дайте нам чим працювати, дайте нам як працювати. І дайте нам можливість нормально жити, щоб ми відчували себе людьми і працівниками, які можуть допомагати. Дякую. Також надаю слово представникам із міста Житомир, які приїхали майже з усіх лікарень цього міста. Ми приїхали нагадати нашій державі, що вона має виконувати, до речі, вже нарешті, свої державні функції. Тому що місцеве самоврядування, наші бюджети, цього не витримає. На сьогоднішній день у нас доїмка по субвенціям 67 мільйонів. 52 мільйони – це тарифна різниця. Тому ми вимагаємо у держави негайно повернути і надати заробітні плати нашим медичним працівникам. Сьогодні нас приїхала 1000. Якщо ми не отримуємо кошти на заробітні плати медицині, нас приїде сотні тисяч. Півтора місяці нам загрожує. Ми не виплатили зараз вже за квітень місяць, нам не вистачило на аванси працівникам медичних закладів. Червень місяць абсолютно немає заробітних плат. І ми вимагаємо уряд звернути увагу на нас. Доброго дня, шановна спільнота. Світ будується однаково в будь-якій країні. І країна починається з життя, здоров'я і освіти. І якщо сьогодні можновладці і влада так повертається до нас спиною до охорони здоров'я, скажіть, будь ласка, яке майбутнє чекає нас в державі? Сьогодні влада користується одним. Тими кадрами, які ще залишилися з радянських часів, які звикли працювати так, яких, в тих умовах, яких сьогодні ставить їх держава. Але завтра прийде молодь. І що держава запропонує молоді? Мінімальну заробітну плату? Виживання? Коли вже до медиків, до еліти відносяться як до непотрібу, то скажіть нам, будь ласка, яке у нас майбутнє? Хто завтра нас, кожного з вас, ви кожен з нас є потенційним пацієнтом? Хто завтра нас буде кваліфіковано лікувати? Хто буде проводити реформи? І які реформи? Для кого? Шановний уряд, шановний Кабмін, шановні народні депутати, коли вже медики виходять на вулицю – це крик душі, це край. Будь ласка, зверніть на нас увагу, тому що завтра відверто не буде ні лікаря, ні медсестри, яка буде надавати фахову медичну допомогу. Дякую. Місто Житомир. Голова профспілкового комітету першої міської лікарні. У мене в руках документ. 9 березня були зібрані підписи всіх медичних працівників першої, другої дитячої лікарні до вимог, вироблені вимоги. І ці вимоги були направлені в Кабінет міністрів, Верховній Раді і депутатам. В цих вимогах були основні вимоги, про які вже говорили. Щоб не було зрівнялівки, щоб збільшили субвенцію, щоб поміняли тарифну сітку, де за основу буде 3201 тарифний розряд. На сьогодні вже теж про це говорилось. Ми маємо, що молодий лікар, який приходить, він має 3200, як має санітарка, яка працює 3 роки. Ми були тут під Верховною Радою в грудні місяці. Другий документ з вимогами цими, які я озвучила, ми направили в кінці квітня на День Чорнобиля, знову ж таки, депутатам, Кабміну і Верховній Раді. І знову пусте місце. Це вже йде не перший рік. Хронічно йде недофінансування. Тому вимогами на сьогоднішній день і цієї акції, з якою ми приїхали сюди, це є 3200 за основу в тарифній сітці, це є зміни до закону
державного бюджету на 2017 рік в плані збільшення субвенції, і це є, щоб не було зрівняловки. Дякую. Я думаю, що всі почули позицію медичних працівників з усієї України, і я дуже розраховую, що нарешті уряд зрозуміє, що надати і врятувати життя людини може не чиновник, не депутат, а тільки медик, лікар, медична сестра, фельдшер. Тож це має стати основою державної політики, щоб створити саме цим людям належні умови для праці. Дякую за увагу.